17 років життя за кордоном і аж раптом депортація. Українську родину, яка майже половину свого життя прожила в Нідерландах, несподівано літаком відправили до української столиці. Без речей та без пояснень подружжя і троє дітей опинилися в київському аеропорту. А все через те, що сім'я родом з окупованого Донецька. Максим, Денис та Аріна. Плакати з іменами тримають нідерландські діти. Більше тисячі мешканців містечка Кулемборг вийшли на підтримку української родини, яку тиждень тому депортували. А ось і батьки самих дітей – Ольга та Віктор. Вони досі не можуть оговтатися після депортації. Адже 17 років будували своє життя в Нідерландах, там і народилося троє дітей. 5 років сім'я намагалася отримати посвідку на проживання. Відкрили власний бізнес, сплачували податки і навіть не очікували, що все це можуть втратити за один день. Буквально 2 недели назад приходит к нам домой группа полицейских, человек 10, наверное. Попросили нас на 24, взять вещи на 24 часа, и нам надо провести с ними разговор. Ну, мы согласились, говорим, хорошо, поехали. Собрались, вот так я сел и поехал с ними. Так же дети вот как сели, так и поехали. Тиждень родину утримували у в'язниці, під стінами якої чергували небайдужі голландці. Звернення адвоката тут ігнорували. Згодом без речей родину посадили на літак до Києва. Нас привели к пограничникам, сказали, вот принимайте. Пограничники немножко даже удивились, говорят, почему столько людей в сопровождении, может, какие-то опасные. Віктор і Ольга родом з Донецька. Повертатися на окуповану територію не планують. У столиці ж у них нікого немає. Лише завдяки волонтерам отримали дах над головою. Живуть у церкві, незабаром їм пообіцяли кімнату в гуртожитку. А ось від держави – жодної допомоги. У меня очень большой вопрос, смогу ли государство мне что-то предложить, потому что я все-таки ждал, что, как в паспорте написано, что это вас встретят, вам хотя бы объяснят, вам хотя бы покажут. Максим, Денис и Арина спілкуватися не хочуть. Уже тиждень рятуються життям онлайн. Спілкуються з однокласниками, через відеозв'язок бачать свою школу. Там Максим навчався за спеціальною програмою, адже має проблеми зі здоров'ям. Йому дуже трудно налаживати соціальне общення взагалі з людьми, со всеми і з дітьми теж. И он бывает очень замкнутый, и это стоит много времени. Зараз діти відвідують психолога. Без сторонньої допомоги впоратися із таким стресом не можуть. На фізіологічному рівні це тривожності, безпокійства у дітей, і навязливі якісь дії, і також на психологічному рівні. Що буде далі, родина поки й не уявляє. Будуть звертатися до Міністерства закордонних справ. З боку Нідерландів їм допомагає адвокат та мер міста Кулемборг. А місцеві ЗМІ щодня висвітлюють ситуацію у новинах. Там навіть створили спеціальний сайт, на якому детально пишуть про життя всієї родини. Новини, правда, тут.